На дочасних виборах до парламенту Греції перемогли популісти з ліворадикальної коаліції «Сіріза». Її лідер Алексіс Ципрас обіцяє відмовитися від політики жорсткої економії, збільшити зарплати і пенсії та домогтися списання багатомільярдних боргів. Греція відкриває нову сторінку. Греція залишає позаду руйнівну політику економії, страху і авторитаризму. Залишає позаду 5 років приниження і страждання. Ми крокуємо далі із оптимізмом, надією і гідністю у мінливій Європі. Ципрас критикує також санкції, запроваджені ЄС проти Росії за її агресію в Україні. Свій перший закордонний візит він обіцяв здійснити до Москви.